На театральній площі сьогодні ми будемо виступати в рамках акції «Запали вогонь надії» і будемо збирати кошти для нашого колеги і якби теж учасника нашого театру Сергія Коробчука, який зараз служить на АТО з травня. Дуже багато людей зараз воюють і, скажімо, дуже багато відбувається різноманітних акцій, на які ми збираємо кошти. Дуже багато є волонтерів, які на це збирають, але просто треба відкликатися, того що, знаєте, це в нас тут в Луцьку спокійно і мирно, і це все, і треба пам'ятати, що це завдяки саме тим хлопцям, які зараз там. Для чого ти сюди прийшов? Дивитися. Дивитися на що? На шоу. Яке шоу? На вогняне. Нормально. Хлопці молодці, і дівчата теж. А ви знаєте, з якою метою його проводили? Благодійні внески і так далі. Ви підтримали ініціативу? Так. Було все наче на місці, все добре, цього разу обійшлось без жертв.